На Прикарпаття завітала оперна діва. Солістка Вроцлавської опери Ірина Житинська родом з Івано-Франківська. Випускниця місцевого музучилища свою кар'єру розпочинала тут у якості популярної співачки. Навіть після радикальної зміни власного виконавчого стилю та здобуття всесвітньої слави, виконавця не зраджує першій звукозаписній студії. Нині, у рідному місті, разом із батьком, вона завершує роботу над особливим диском. Мій тато є дуже відомим співаком, який живе в Лондоні, і він теж приїхав якраз сюди, бо ми маємо закінчити наш спільний альбом, який заключається в тому, що він буде співати роковим голосом, а я оперним в сучасному аранжуванні. Ось, і це будуть і народні пісні, і козацькі пісні, і авторські. Два попередніх виступи Ірини Житинської у Івано-Франківську були значно масштабнішими. На відміну від концертів у обласній філармонії та оперного фейерверку в облмуздрамтеатрі, найсвіжіший сольний виступ співачки вирізняється камерністю. У першій частині виконавиця зосередилася на класиці Моцарта і Щедріна. Другу ж Ірина характеризує як емоційнішу. У ній вона виконала романси, а також пристрасні неаполітанські та іспанські пісні. Я дуже люблю французьку музику романтичну, я люблю оперу Вертер, люблю моя улюблена роль Кармен, Даліла. З іспанських, дуже люблю іспанські твори, бо вони дуже-дуже харизматичні, дуже емоційні. Я щось таке, напевно, маю в своєму характері, тому я люблю це співати. Я просто хочу наших людей все ж таки залучити до класичної музики, бо вже з попередніх досвідів своїх я бачила, що їм це подобається. Ірина Житинська цьогоріч вже прикрасила своїми виступами сцени Польщі та Іспанії. У найближчих планах гастролі у Німеччину з оперою «Кармен» та виступ на оперному фестивалі в Сопоті. Восени в Україні вийде її диск, записаний у Івано-Франківську.